Ось він цей містер Круз. Я ж казав. Капзда. Почекай, бо у нього там ще 2 записки є, які можна прочитати. Можна його витащити, щоб він просто вже відпустив ці двері? Містер Круз? Я був правий, прикиньте. Вони його вальнули. Містер Круз. Містер Круз, все. Oh God. Oh God. What happened? Та, ти не знаєш, що сталося, да? Mr. Cruz's life insurance policy. Why did he have this on him? Так, це його страховка на його життя на $10 000. Окей. Але ж він, типу, сам в страховій компанії працював. Is this about Paul? Does that mean... Угу. Це щось про Пола. Ну-ка, почекай. Шановний пане Круз, дякуємо, що повідомили про неприйнятну поведінку цього гостя. Ми розглянемо це якнайшвидше. Проте з жалем повідомляю, що ми не можемо розголошувати особисту інформацію гостя незалежно від його поведінки. Як я впевнений, ви розумієте, ми дуже дбаємо про конфіденційність наших гостей і наш персонал пишається своєю обачністю. Зв'яжіться з нами, якщо цей гість знову вас потребує. Щиро ваш. А де вона бачить, що тут написано щось про Пола? Бернард Лідук, ну це я поняв. Але в оригінальному тексті тут нічого не сказано. Просто, що може, типу, він жалувався на нього. Так, ну все, ми більше тут нічого не можемо зробити, да? Капзда. Please let there be someone around him. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Погасло світло. Так, Hello? почекай. Is any... Тут нікого немає. Що це? Холодильник. І з нього тече кров. Бля. Так, портсигар. АБ. Що за I портсигар? have to get the power back on. Чекай, треба вимкнути світло. Poor Paul. Lindsay's death really hit him hard. He hasn't been in the best headspace. Так, тут якийсь його щоденник. Я заминаюсь, наверное, це читати. 9:45? So, Anne and Marcella met here this morning while I was busy cleaning room 504. Анна і Марцела були ще в готелі, коли вона в 504-му прибирала. Почекай, дай я зараз його... Зараз я швидко прочитаю. А можна? Так, фотик. Фотик. Це точно його фотик. Так. The fuse box. Just get to the fuse box in the janitor's closet, Sophie. It's not far. А, точно, треба піти, коротше, ці запобіжники поміняти, бо виключило світло. Але перед тим я зараз швиденько прочитаю цей щоденник, щоб не гаяти час, і вам перескажу, що тут написано. Давайте все-таки прочитаю, бо тут є дещо цікаве. Так, 14 лютого. Це пише Пол в своєму щоденнику. Монреаль набагато більше, ніж я очікував. Великі міста завжди змушують мене відчувати себе самотнім. І це відчуття лише посилилося сьогодні вранці через те, що всі навколо мене розмовляли мовою, яку я не розумів. Я купив англійсько-французький словник на залізничному вокзалі, але зрештою не думаю, що він мені знадобиться. Англомовні люди частіше зустрічаються в центрі міста. Дякувати Богу. Готель гарний. Коли я приїхав, весь персонал був зайнятий підготовкою до якоїсь великої події. Лише коли я побачив Марселу, яка зайшла до вестибулю з букетом квітів, я зрозумів, що сьогодні День Святого Валентина. Гектор і вона миттєво зникли, і я почувався більш самотнім, ніж будь-коли. Хотів, щоб Лінсі була тут зі мною. Був, мабуть. Щоб Лінсі був тут зі мною. Допомагати Марселі останніми тижнями мене сильно відволікало, але все ще так боляче щоразу, коли я думаю про нього. Я сподівався, що біль мене, але типа, що не минув до сих пір. Мені, ймовірно, знадобиться подвійна доза цього мілтону, щоб заснути.
Сьогодні я хотів вийти за слідом з Марселою та Гектором з готелю, але тротуари були настільки забиті людьми, що в мене почався напад паніки. Я спробував взяти таксі, і тоді я зрозумів, що в мене зовсім немає грошей. Минуло багато часу після останнього платежу Марсела, і готельний номер був дорожчим, ніж я очікував. Я не міг продати камеру, тому вирішив замість цього закласти свою переможну медаль. Було важко відпустити це через стільки років, і все ж це було дивним звільненням. Можливо, це знак того, що мені варто так сильно не варто так сильно триматися за минуле. Щоб боротися з нудьгою до повернення Марсели та Гектора, я почав дивитися на персонал готелю. Я чув, як Ендрю та Бет на стійці реєстрації обговорювали книги та фільми. Вони обидва здаються хорошими людьми. Шкода, що я знайшов у собі сміливість приєднатися до їхньої розмови. Коли ти весь день дивишся на людей, і вони ніколи не озираються, ти починаєш відчувати себе невидимим. І я помітив, що Софі, покоївка, відповідальна за прибирання 5-го поверху, здається, поділяє мій інтерес до життя інших людей. Можливо, мені варто спробувати поговорити з нею. 16 лютого. Хто щовечора вислизає зі своєї кімнати? Це питання зводило мене з розуму з моєї першої ночі в готелі. Тому сьогодні ввечері я вирішив розібратися. Я знайшов схованку біля льодогенератора, звідки відкривався гарний вид на весь коридор. Моя камера на поготові, але не було жодного руху, принаймні 3 години, і я намагаюся заснути. Сьогодні ввечері мені не потрібен Мілтон. Я думав, що бути детективом буде цікавіше. Можливо, Марсела права, можливо, настав час відпустити містера Спейда. 17 лютого. Я прокинувся близько 9:30 ранку і зрозумів, що заснув рано вранці. Я вже збирався повернутися до своєї кімнати, коли гість із кімнати 507 підійшов і сів на один зі стільців поруч. Відтоді вона була там, і я не смію покинути свою схованку перед нею. Марсела приєдналася до гостя з 507-ї близько 9:45. Мабуть, вона сказала Гектору, що більше не кохає його, і тепер він переконаний, що вона йому зраджувала. Це пояснює, чому він раптом напав на мене вчора ввечері та звинуватив у романі з моєю дружиною. Гість з 507-го, я дізнався, що її звати Ен. Щойно сказала, що, можливо, має ідею, щоб вирішити їх проблему. Я думаю розкритися, але я не хочу злити Марселу. Чим довше я чекаю, тим незручніше буде, коли я вийду. Можливо, мені варто... Що? Що тобі варто? Далі нічого немає, тексту немає. Далі якась пляма крові тільки. І що? Так, почекай, бо тут ще одна записка є. Oh, so Paul's work with Marcella was to follow her around like a private investigator, to help her with research for her novel. Paul really got into his role. Так, вона його наняла як свого, приватного детектива, для того, щоб він для свого нового роману, He followed Marcella to Montreal even though she was done with her research. Але він вжився в роль і продовжував слідкувати за нею, не дивлячись на те, що якби це вже не входило, я так розумію, в... I have to get the power back on. Так, ладно, ідемо, включаємо світло. Так. Відкривай цю штуку. It's too big. I guess I'll need something pointier. А що ж може бути таке, що може відкрити цю штуку? Think, Sophie, think. What can you use to open the fuse box? Що може бути таке, що може відкрити? Почекай, може там є лезо з 505-ї кімнати? Ця брітва. Нею можна відкрити, вона більш тоненька. А ну-ка. Давай спробуємо. Ні. Не хочу брати. Може пінцет? Ось цей. Ні. Не хочу пінцет брати. Зубна щотка? Ні, теж. Чекай, може тут на пол чи щось є? Я не знаю. Блін, ну бред. Я не був готовий до того, що в кінці ще треба буде щось шукати. Я вже був готовий, що все, я зараз все відкрию. Почекай. I don't think there's anything here that would help me. Так а що ж тоді? I guess I'll need something pointier. Бляха. Чекай, може в цій кімнаті щось було? Виделка?
Ніж. Ні? Ложка. Та йопта. А що ж тоді? Maybe an ice pick could pry open the fuse box. Що таке Ice Pick? Ice Pick — це льодоруб, вона каже, типу, але що таке? Де я бачив таке подібне щось? Може цей льодоруб, він там лежить, типу, біля оцієї штуки, там, де машинка, яка робить льод, цей холодильник. Логічно, що там є вона. Зараз подивимось. Якщо да... О! Це вона. Okay. This looks like something I can use to open the fuse box. Все, огонь. Все, давай, відчиняй цю штуку. Ice Pick. It's too big. That worked, thank Так. God. І що нам треба Now, поміняти? to get the power back. Inspect. Type S, Type A. Remove. І тут має бути на 15, по ідеї, да? А кожен з них можна ремовнути, чи тільки один? Чекай. Place fuse. Бля. How does Eugene do this again? Fuses. I probably need new fuses. Новий How does Eugene do this again? Бляха. Чекай, new fuses, вот. Yes, this is what I need. Да. Вставляй. Там же був Type A, правильно? Давай, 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 давай. Все? Включилось чи ні? Ні, ніфіга не включилось. Чекай, вони були ще десь, по-моєму, ні? От лежить ще один. Так, а як понять? No power. I think I need to change all of the blown fuses. Треба змінити всі, які згоріли. Так, почекай, а як зрозуміти, який з них згорів? Eugene, what I would give to have you with me right now. Your note will have to make do. Так, якщо сталося відключення електроенергії і я зайнятий різними задачами, ось що треба зробити. Перевірте схему коробки запобіжників щодо необхідної сили струму кожної розетки. Видаліть усі перегоріли запобіжники з розеток. Підсказка: перегоріли запобіжники зазвичай потемнілі. Так, викрути і переконався в тому, що вставив правильний з правильним вольтажом. Потім треба дьорнути за оцю ручку, типа, і все. Так. Потемнілі. Оцей потемнілий. І оцей потемнілий. Так, тепер нам треба... А, почекай, це був... Тут червоний був? Ні. О. Тут був червоний. А тут був жовтий. Ні, не той. О. Так. Єсть. І що тепер? Power's back. Now I should go down to the lobby. Call the police. Ладно, погнали тоді, коротше, вниз. Може це Пола реально накрило, і він типа рішив, Is що... there anything I've forgotten? Once I leave this floor, I probably won't be able to come back. Так, а якщо можна щось забрати з собою, давайте заберемо. Це можна забрати? Інспект. Пістолет. А зачем мені щось забирати? Вона каже, може фотки забрати свої? Блін. Давайте викинемо. Реально. Давай викинемо, тому що мало ли що, короче. Нафіг воно надо. Викинемо пленки. Мої фотки і, в принципі, все, да? Ну, в принципі, тут більше і нічого немає такого, що може мені якось там завадить. Ну, я не знаю, чи я правильно роблю, чесно. Але мені просто, типа, хочеться, щоб
Щоденники то його є. Якщо вони захочуть, вони по щоденникам його знайдуть. Так, інспект. Давай викидай все. Так. Сейф. Так, сейф зачиняй. А оці от полівки теж, да? Викидаємо. Окей. Все. Тепер що? Оце зачиняємо. В принципі, тут більш нічого, ніяких слідів себе ми не залишили, правильно? Правильно? Я думаю. Я надіюсь. Так, ну в принципі ж має бути так, що типу, щоб нас не спалили, що ми тут взагалі лазили по цих номерах. Так, тут у нас сюди все зачинено. Тут у нас типа теж зачинено. Так, а що ми можемо тут зробити? Put letters back. Це ми зачиняємо. Це ми... Чекай. Ага, воно було відчинене, добре. Так, а тут ми нічого не можемо зробити, бо ми тут нічого і не міняли. Зачиняємо тут. Бля, прикиньте, коротше, це треба було все пам'ятати, що ти робив, щоб тепер не спалитися в кінці, бо все ще може обернутися в твою сторону, бо ще кажуть, що це ти, коротше, больно у когось. Так, забираємо. Зачиняємо. Це ми теж зачиняємо. Так, і що тепер остання оця сама велика кімната? Тут багато всього було. Бла-бла-бла-бла-бла. Почекай, це у нас було відчинено. Точніше, не було відчинено, ми це зачиняємо. Це у нас тут так і було, все це лежало. Це ми викидаємо, мабуть, я думаю. I have to contact the police. I Да-да-да. should be able to call from the Зараз front це desk. зробимо, почекай. Зараз ми позвонимо в поліцію. Так, і оце ми теж закриваємо. Все. В принципі, по ідеї, немає, ніхто не запалить, що я взагалі тут був. Двері тільки зачиняємо. Виглядає все так, ніби просто я прибрав в номері і пішов звідси. Все. Погнали, коротше, в ліфт. Я не знаю, що вона зробить з цим чуваком, правда? Так, ліфт. I'm sorry. Ну, мені теж дуже шкода, але що зробиш? I'm sorry. I'm so sorry. Погнали вниз, коротше. А чого все стало таким якимось неяскравим? Все? Яскравість закінчилась? Як звідси вийти? А, поняв. Двері не відчинились. Ну, буває. Beth, Бет? where is everyone? А де всі? Сірники. Так, це що, газета якась? Поняв. А де всі? Куди всі пішли? Він всіх грохнув, цей придурок, чи що? Давай. Montreal Police Service, Station 22. Поліція, станція 22. There's a man Тут, коротше, мертвий dead. чувак He's валяється. been murdered. Його I убили. need the police. І мені треба поліція. Please stay calm, ma'am. Where are you right now? Де ви The зараз? lobby. Я в лобі. The body, А it's тіло upstairs. наверху. Can you give me the address, Ви please? можете дати адресу, будь ласка? 1178 Drummond 1178 Street. Drummond Street. All right, ma'am. Officers are Добре. on their way. Офіцери вже їдуть. Thank you. Дякую. Ви серйозно? Це ще не все?
Хтось іде. Oh, hey you. Great timing, right? I'm thinking if we're lucky, Bernard will let us go home. No point in working in the dark. Sophie? Bean, you're not scared of the dark, are you? Ти ж не боїшся темряви, Hey. да? Все Is нормально? everything okay? Все з тобою I добре? found Mr. Cruz. Я знайшла містера Круза. Гектор. Гектора. Oh, you did? А, і що там? What was the bloke up to? You don't understand. Ти не розумієш. I found Я знайшла his тіло. body. Він мертвий, Бет. He's dead, Beth. Merde. Merde. Sit down, okay? You look like you're about to faint. Сядь, будь ласка, бо ти зараз втратиш свідомість. А вона дуже спокійно на це реагує, ви не замітили? Це Бет. Have you called the police? Ти позвонила в поліцію? Yeah, they're Так, they're вони on вже the way. їдуть. What happened? Що сталося? Was there an accident? То там був якийсь No. випадок? I don't think so. Я не знаю. Someone did Хтось this to зробив him. це. You mean? Ти думаєш, Do you think it could have been Anne and ти думаєш, Marcella? це Анна і Марцела? Я думаю, що це не зробили вони. Я думав, що це зробив Пол. Але питання стоїть так, що наче це типа як вони зробили. Я думаю, що ні, правильно вибрати. What about Paul? Що з Полом? He and Hector were caught fighting. Вони ж Гектор The і cops він. will want to talk to you. Know what Так, you've поліція seen. захоче з тобою говорити. You need to be careful about what you tell them. Ти маєш If бути word of обережна, що Anne ти їм and розкажеш. Marcella's affair gets out, they may put a label on them that will really hurt them. It might not even matter in the end if they did it or not. Так, вони кажуть, що дуже треба обережно розповідати поліції, що вона, типа, знає, того, що це все може, якщо випливе цей, типа, цей роман, типа, про Анну і Марселу, то це може, ну, трошки повпливати. Що ти маєш на увазі? Давайте What запитаємо. are you saying? It's just cops like to go after people who are different. People like Anne, like Marcella, like me. You know, Вона каже, що поліція завжди, типа, звертає увагу на того, хто не такий, як всі, на такі, як Анна, Марсела, тобто, що вони жінка з жінкою, коротше кажучи. І ця Бет, скоріше за все, так. Ну і was що? barely 20 when I was shoved into a police car for just hanging out with people who made me feel like I wasn't so messed up after all. What? Where did that happen? At the White Cat. It's supposed to be a safe space, but it gets raided by cops every now and then. Угу. В цьому, коротше, барі Білий кіт зустрічалися люди нетрадиційної орієнтації, типа, і її так само колись поліція зловила за те, що вона, ну, коротше, No, Anne тусувалась was там. caught at least once too. І Ой. Анна так само була You зловлена know там. her? Ти знаєш Yeah. її? Да, я That's how знаю I її. knew the answer to the riddle. Тому я і знала I've never відповіді talked на to ці her, ребуси. but I've seen her a Я few ніколи з times. нею не спілкувалася, але я її бачила Marcella кілька and разів. her, А they're Марцела, ну, вони такі, they're як я. just like me. Thank you. Дякую. Thank you for... Дякую, що Trusting довіряєш me with мені this. цю інформацію. Maybe now you can understand why I care so much about you. Може, ти тепер знаєш, чого I я don't так know if піклуюся I'm про тебе? feeling inspired by Anne and Marcella, or if it's the shock of being so close to an actual murder, but I'd really like for us to be more than just friends, Ooh. Sophie. Ой-ой-ой-ой-ой. Вона каже, що вона тепер теж хоче бути більше, ніж друзі, типа Софією. Може, це, типа, Анна і Марсела її надихнула? Я не знаю, чи Софія на це згодиться. Ну, хай буде, міту, давай. Yeah, Ну, був I'd деякий like флір. that too. That's... That's great. Це чудово. The police is here. Поліція тут. Just be mindful of what you tell them, okay? Yeah, Обережно, що ти їм говориш. yeah, of course. Ніфіга собі. Я думав, що все, типу, ми зараз знайдемо цей трупачок і типу це все. Miss Roy? Так, міс Рой, ну Miss що Roy? там? Miss Roy? Oh, А,
Точно, все починалося з поліції. Distracted. I really need you to focus right Я now. хочу, щоб ви I don't wanna be here all сфокусувалися. night, Я and не I'm хочу sure тут you сидіти don't всю either. ніч. І ви No. так само. No, I don't. So, as I was saying, we're trying to ascertain the circumstances Ми of Mr. хочемо Cruz's відновити death. події, які стали Can you tell причиною me how того, you що came to містер find the Круз body? помер. I- Як ви знайшли I тіло? was cleaning room 509 Я- when I heard the elevator bell ring. Again and again and Ага, again. я прибирала I thought 509-му і maybe a почула child was дзвіночок playing with the ліфта. doors. So I went out in the corridor, and that's when Я вийшла в коридор і That's when I подумала, saw що це діти him. бавляться, а побачила blood and... труп і Why кров. was the elevator bell ringing? I'm sorry? You said you heard the elevator bell ring. Why was it ringing? I assume it wasn't a child after all. Він її питає, чого, типа, дзвіночок працював. Так, I'm not sure. A malfunction, probably. Ну, сказати правду, мабуть, що... Причому тут вона? Вона ж не до чого, що тіло заблокувало вхід в ліфт. Well, Mr. Cruz's body was preventing the doors from closing. Really? When we found the body, it wasn't that close to the doors. Oh, the stairs are blocked because of the renovations, so the elevator's the only way out of the 5th floor. I had no choice but to move Ага, the body. ну їй довелося Just a little. відвідвинути, бо So that сходи explains були the traces we заблоковані. found. Thank you for clearing that up. Добре, дякую, що пояснила. So- Ну і що тепер? What did you do after І that? що ти потім Well, зробила? That's when the power cut. Так. So I had to go to the janitor's Мені closet. прийшлося шукати To access інструменти, the fuse щоб box. поміняти Exactly. запобіжники і включити світло. I changed a few fuses Я and змінила turned the power back запобіжники on. і включила світло. But there's a lock on that box, isn't there? Did you have the key? У тебе був ключ, щоб відкрити це? Я використала Ice Pick. No, I didn't. Only Eugene does. But I thought an Ключі ice тільки pick might do Юджина. the trick. So Тому я I знайшла went to the ice оцю machine to штучку, get one. типа, і відкрила. You're a size 7, I В suppose. тебе 7 розмір ноги. Yes, I am. Чому? Why? What did you see when you went to the ice machine? There was blood. Так, коли підійшли до цієї машини з A lot of льодом, it. там було Did багато you крові. touch anything? Ти щось чіпала? Блін, я не знаю, чи треба брехати чи ні, якщо чесно. Ну, бо ми чіпали. Типа, ми чіпали записки і щоденники. І що ще? І оцю... А, і портсигар. Да. I might have touched a few things. Я... Just to figure out what had happened to Mr. Так, я Cruz. хотіла дізнатися, що сталося, Of і course you did. чіпали Why деякі so many речі. witnesses can't help but compromise the evidence is just beyond me. Anyway, what did you do after restoring the Так, і power? коли включила світло, що було I далі? took the elevator down to the Я lobby. спустилася вниз і That's позвонила where I called поліцію. the police. Do you remember what you said Ти to the пам'ятаєш, operator? що сказав тобі The оператор поліції? exact words. Якісь точні слова? No. Ні, я не I'm пам'ятаю. afraid I don't. You said there's a man Там dead. чоловік, He's been він був murdered. вбитий. That's possible. What makes you so sure it was murder? Звідки ви знаєте, що він був вбитий? Блін, і тут треба признатися, чи я рилася в речах, чи ні. Не треба признаватися, що я рився в речах. Я нібито все поприбирав. Але якщо я зараз щось забув, і це вилізе, ну все, пизда мені, коротше. Ну давайте, я хочу збрехати спеціально, щоб себе перевірити, чи я все правильно зробив. I just assumed. Ну, я What with all the... якби Blood. догадалася, що там It кров. just didn't look like an accident. Це не виглядало як you know? якийсь I see. просто випадок. Would you say you're an observant person, Miss Roy? I think I would. Ага. Yes. Good. Then maybe you can help me fill in a few details about this case. Так, допоможіть I'll do мені my розібратися в кількох деталях в цій Let's start справі. with the victim's wife, Давайте Marcella Cruz. Так, почнемо з Apparently Марсели she Круз. left in quite a hurry this morning. Вона виїхала What can сьогодні you tell me зранку, about her? дуже спішила. Що ви можете сказати про неї? Та я нічого не знаю про неї. I don't really know anything. She just looks like a Вона виглядає як loving, caring просто wife. любляча Really? жінка. That's odd, because we learned a lot about Mrs. Cruz when we went through her room.
And let's just say that loving, caring wife are not the first words that would come to mind. Так, ну ми зайшли в кімнату і побачили там багато всього, що не описує її як люблячу і турботливу She's жінку. a lesbian. Вона Involved лесбійка, in some sordid affair with the guest from room і вона мала 507, роман з Mrs. Beaumont. місіс Бомонт. Have you ever witnessed them engaging in immoral behavior? What do you mean? I'm asking if you've seen them being, you know... Чи ви бачили якісь No. в інтимних відносинах їх обох? No. Ні? And did you hear them discuss their deviant ways in front of Mrs. Beaumont's son, perhaps? Imagine what kind of effect such perversion can have on a young child. Чи вона чула, що вони говорили про свої якісь оці, типа, збочені плани перед своїм маленьким сином? Ви тільки уявіть, як це взагалі? No, I Ні, я didn't нічого не чула. hear anything. Did you hear them express their hatred of men? Did they ever talk about using violence against men? Did you hear them speak ill of Mr. Cruz? Так, чи вони висловлювалися колись, типу, погано про чоловіків? Коротше, я вже сам запутався. Що таке take a stand і deny? Take a stand – це встати? Deny – це що? Типу, не погоджуватись? Deny. No, I didn't hear any of that. I'm sorry I can't be of more help. Я не можу вам більше No, I'm допомогти. sure you are. Ви можете нам But we're not допомогти. quite done yet, Ви Miss просто ще не Roy. закінчили, міс Рой. We've learned from one of your colleagues that the victim had a fight with a guest named Mr. Spade. What can you tell me about him? Так, ну вони знають про цю сварку між містером Спейдом і містером Крузом, і він питає, що так, Paul spent some time in psychiatric hospital, I don't know anything about him. Бляха-муха, ну приходиться брехати, ні? Ну зараз вийти на ну, якби той факт, що ми рилися в речах, а я не хочу, щоб вони дізналися, що вони рилися I в don't know речах. much. Only that he seems nice. Виглядає, що він нормальний I wouldn't be чувак. so sure. Так? We Я не found знаю. out that Mr. Spade is fresh out of Ми the дізналися, що madhouse. він When we called the тільки що place, вийшов they з painted психлікарні. quite the picture of him. Did you ever see him display odd behavior in or around the hotel? Так, чи ви No. бачили його I дивну mean, поведінку? We've all got our little quirks, don't we? Did he seem obsessed with Mrs. Cruz? A little, maybe, but Obsessed enough to kill her husband? no, nothing like that. We all have our obsessions. Me, for instance. I'm obsessed with celebrities and gossip magazines. Так, ну and він каже, що у кожного є свої, якби, манічки, я не знаю, як це правильно перне. Ну, коротше, він каже, чи дійсно він був настільки одержимим, що він міг вбити когось. Вона каже, ні, ну, типу, у кожного є свої приколи. От я, наприклад, читаю журнали. Don't seem to understand, Miss Roy. Mr. Spade is not like you and me. He may look like us, but he's not. He's dangerous and needs to be taken off the streets. So tell me, did you ever see him be Чи ви violent бачили or його aggressive? агресивним? Ні. Де ми мали це бачити? no, I didn't. Добре. All right then. Can I Можна leave мені піти now? вже? Yes, yes you can. Дякую Thank за you for your cooperation, співпрацю. Miss Roy. We'll be in touch if we have any more questions. Якщо будуть питання, то ми ще до вас повернемось. Так, ну і що? Кабзда. По-моєму, пощастило, ні? Bernard was strangely chipper on the phone. That can't be a good sign. I guess I'll know soon enough. Чого нікого немає? Let's go. The atmosphere is so different in here. Will it ever feel like it used to? Так, а тут всюди, коротше, ці It'll знаки probably be a поліцейські. while before the hotel reopens. Without Eugene, the lobby will be a swimming pool by the end of the month. Will the rest of the building even be standing? Так, а тут нікого немає, реально, типа, я не розумію, в чому прикол. Де всі? Можна взяти швабру? Поприбираю оце. Так, і нам треба зайти до... Чекай, тут нас не було, ми сюди не могли заходити, але нам треба зайти до Бернарда. А нафіга, до речі. Я не поняв, в чому прикол. Ну давай ще тут витримо. Коротше, я не знаю, друзі, це вже настільки все затягнулося, що я пропоную зробити ще окремо якийсь випуск, хоча, можливо, зараз буде так, що ігра закінчиться в цей момент, Ugh, go to але... hell. Так, пішов ти. Бет. Hey,
Are you okay? Ти I'm в out of a порядку? job, but other А, than я that, yeah, звільнилася. everything's just peachy. А What? загалом все нормально. No, Ну, I що hope you're таке? luckier than I am. Я думаю, що Come ти join me пощастило when he's більше. done with you, all right? I'll be questioning my life choices on the mezzanine. yeah, okay. Так. Нам ще треба поговорити з Бернардом і на цьому все. Що він від нас хоче? Ну, я розумію, що це його готель, і у нього тепер, якби, Miss проблеми. Roy. Заходьте. Come in. Тепер у нього буде допит. I suppose you know why you're here? Я думаю, що ви знаєте, чого ви тут. Actually, not really. I'm not sure, actually. Your phone call was a bit vague. Yes, well, I prefer to have this conversation in person. We've been getting a lot of press lately, and not the good kind. Ну, я так як і I думав, що в wouldn't газетах expect you to почали understand the писати. position I'm in, but I assure you, it's quite uncomfortable to have one's life's work blown away like that. All thanks to some sexual deviance and a nut job. It's obvious to me now that I haven't been firm enough. For guests of such morals to be comfortable booking a few nights here and committing such a horrid act. Ну, коротше, ясно, типа, що повилазило все, типа, і про це вбивство, і ще плюс ці, як вони кажуть, девіантні зв'язки. Now, things need to change. This means elevating our standards to the highest possible level, and it starts with the people working here. Стандарти мають It starts бути with you. підвищені, With і me? починаючи з Yes. людей, таких як ви. From what I've heard, you've been quite the exemplary maid lately. Clean rooms, satisfied guests, Так, а про I неї take my начебто job хороша very seriously, репутація. sir. as you should. We'll see for the future, but for now, you'll be allowed to continue working Так, вам here. дозволено працювати Thank тут. you. Дякую. I'm not done. The police have finished their investigation and left a mess on the 5th floor. I want you to clean it up. You want me to go back there? Yes, why not? I found a dead body on that floor. На п'ятому поверсі бардак, I'm треба not піти going прибирати. back. Вона каже, що I'll типа make this там же simple ж for you. було вбивство. If you don't do it, you're fired. А. Ну ви не можете мене звільнити, якщо я цього не зроблю? You can't fire me. Because I quit. Тому що я сама піду. Sure. I fire you, you quit. It's all the same to me. Just make sure to empty your locker before the end of the month. That'll be all. Так, все. Просто треба забрати речі, типу, зі своєї шафки, і це все. Hey, Ну що ти Hey. там? Підемо гулять? what a week. Що за неділя? Yeah. So, Ну і what що там did тобі Бернард Bernard want сказав? with you? Well, he was being Ну, kind of він a був jerk. придурком, So тому я пішла. I quit. You what? Ти що? I quit. Я пішла. I figured there was no point in staying if you were leaving. I appreciate Немає the причин solidarity, залишатися, but якщо ти you виходиш. really didn't have to do that. Але тобі не потрібно I було це think it's for робити. the best. Я думаю, що це не краще. Did Bernard say why he was firing you? Бернард сказав, чому він тебе He звільнив? was going on and on about keeping deviants А, out ну of він the із цих hotel. девіантних So, зв'язків. I may have lost my cool a little. Мгм. A little. Я I втратила. told him I was one of those deviants he was so afraid of. He froze for a moment, then showed me the door. Угу. Окей. Що тепер далі з тобою? So what's next for you? I think I'm done working under Bernard's or Linda's. Maybe it's time I become my own Bernard. Minus the fascism, of course. Буду сама I по could собі see Бернард, myself але де? owning my own В якомусь- establishment, one that caters to the right kind of crowd. Believe it or not, I do enjoy the company of people. Так, їй подобається Just працювати not, з поліцією, The stuck-up, entitled Але не clientele of працювати в this цьому prestigious hotel. якомусь But престижному maybe готелі. if I were behind the counter of, say, a bar instead of a reception А, я desk. може я в барі буду працювати, а не в ресепшені? I don't know. Не знаю. Is that silly? No, it's not. Ні, все In нормально. fact, you'd Можеш be працювати. perfect for І тобі it. це You're the пасує. most charming person I know. І ти дуже приваблива. Не знаю. Thank you. Дякую. I'm really glad. Я you're дуже in my рада, life. що ти є в моєму Me житті. too. Я теж.
Oh, can I kiss you? I don't want to lie like Anna and Marcella. What do you think will happen? Не знаю, хай поцьомиться. Can I, kiss me? Yes. I thought you never asked. Я думала, що ти ніколи це не попросиш. Мілашки. That was... I know. Яка цікава історія. Так, ну я не хочу брехати, так I've як been Анна і thinking Марцела. about Anna and Marcella a lot. Should I be jealous? No, not in that way. I've been thinking about what they went through. How Я they had думала to про lie що вони and пройшли, pretend як вони day after брехали і day. How they вдавали had to live someone else's life 10 for років 10 years підряд і before they жили could finally be with з each іншими other. людьми. I don't think I could do that. Я не думаю, що я можу I це have зробити. good news for you, Bean. Times are changing. It's already started elsewhere, and it will get here eventually. One day, all the Anns and Marcellas of the world will live happily together, and no one will give a damn. Одного дня, типу, все буде нормально, і признатися в тому, що ти кохаєш жінку, якщо ти жінка, і типу, все буде нормально. Really hope that's true. It will be. Все буде нормально. Ну що? Наче хеппі-енд. Мені так здається. Не дивлячись на те, що сталося з містером Крузом. Я тільки не до кінця зрозумів, типу, чи містер Круз теж був аб'юзером якимось по відношенню до цієї Марцели. Бо той Луїс точно був. Так. Ну його... Його засудили, виходить, да? А з ними що? Так, Ліндсі Франклін, понятно. А, їх теж засудили? Отакої. Ну, я думав, що їм вдалося все-таки якось втекти. А що ж з малим тепер буде? Кларінгтон Reopening, понятно. Вони, коротше, відкрилися знову і тепер тільки для віпів. Ну ясно, це така специфіка цього Бернарда. Він любить догоджати своїм клієнтам і всім їхнім забаганкам. Так, а що ж тепер? Ага, понятно. Тут, коротше, проблеми з грошима пішли. Ну вони разом, у них все типа норм. Це все? Прикол. Я думав, що буде ще якась, хоча б один слайд, який покаже нам, так у них все нормально чи ні. Ну, бо, типа, Софі пішла з роботи, і у неї там почалися проблеми, там було написано, що, типа, з грошима, там, з орендою, оплатою і всього іншого. Ну, фіг його знає. Ну, коротше, дуже, дуже складна історія. Я думав, все це починалося набагато простіше. На початку. От. Здавалося, що це просто гра про якийсь там, я не знаю, готель, нишпорки в речах, людей, щось там ми, може, дізнаємось, якісь таємнички чи ще щось. А переросло це в таку реально, ну, по-перше, crime story, по-друге, ще й такий оцей підтекст, проблема того, що люди не могли виражати свої почуття так, як їм це хотілося, і це переслідувалось, і це не поважалося в суспільстві, і взагалі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте на цей рахунок, чи взагалі вам сподобалася така подача і взагалі сама гра. Якщо сподобався сюжет,
Буду радий почитати ваші коментарі. Мені сподобалося, це реально дуже прикольна штука. Мені сподобалося все, як і сама гра зроблена, і сюжет, як все закручено, і загадки. Я взагалі, трошки навіть потренував свій мозок, не дивлячись на те, що я в загадках взагалі так собі. От. Але було класно, і я бачив по вашим реакціям, що вам теж подобалося, і ви дивилися. Тому вдячний вам за вашу підтримку, що разом зі мною пройшли цю гру. І зовсім скоро побачимося в нових проходженнях на цьому ж каналі. Бувайте, тримайтесь. Па-па.